Іван Піхорець коле та чистить волоські горіхи. Каже, це для бійців на фронті, які йому годяться в онуки і навіть у правнуки. У травні Івану Давидовичу виповнився 101 рік. Це ж вони діти якихось мамів, татів. Мама дивиться, щоб не впав, щоб не вдарився. А цей гад вбиває, очевидь. Повномасштабна війна, розповідає невістка Марія, спонукала свекра долучитися до волонтерства. Хоче допомагати по мірі своїх можливостей, хоче нам допомагати. Що може? Дуже він ставиться, дуже він важко це все, дуже жалко йому дітей цих, що зараз страждають, всіх людей. За її словами, свекор за своє життя зазнав біди, голоду і холоду. 20-річним його та ще трьох молодих хлопців примусово вивезли на захід окупованої гітлерівцями Чехії працювати на залізниці. Іван Давидович в деталях розповідає про ті роки свого життя в таборі. Там було всіляки, і поляки були в тім лагері, і русські. Привезли нам їсти і відкрили ті бетони. От каша така рідка. Ну, і не суп, і не каша ячмінна. От до тої каші і ячмінні крупи і з капустою. А там хробаки білі з чорними головами. А то їдем. Кажете, що тут їсти? А їсти – то охота. Із його слів, попри виснаження і недомагання, всі намагалися йти на роботу. Каже, хто не міг працювати, ставав для гітлерівців непотребом. У бараку, якщо заболів і не пішов на роботу, вечором приходив, а він вже не живий. Звільнили остарбайтерів з чеського табору якраз в день народження Івана Піхорця – 6 травня. 6 мая, саме на Великдень, в 10 годин ранку. І каже, американці є. От. Де американці? Є, каже, прийшли. А німці, каже, тікають, хто куди. Ті повтікали всі. І ті охранники, що були, всі повтікали. Тільки ми лишились. Після війни, розповідає, приїхав у село та працював у колгоспі на всіх роботах, які були. У 47-му році Іван Піхорець женився і народили з жінкою 4 дітей. Я наймолодший, найстарший 48-го, а я 56-го. Та розповідає про батьківські методи виховання. Він ніколи мене не вдарив. Це народжений педагог. І росли ми в любові. Ніколи не обідав нікого, завжди всіма знайде спільну мову, завжди до цих пір охайна людина і мудра. Зараз маленькі правнучки, він це найкращий друг. Із її слів, зараз у Івана Давидовича 10 онуків, 12 правнуків та 3 праправнуків. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.